6 липня у Рівненському районі сталася смертельна ДТП. На трасі Городище-Рівне-Староконстянтинів зіткнулися автоцистерна і маршрутний мікроавтобус. 14 осіб загинуло, це два водії та 12 пасажирів. Лише одна жінка вижила. Серед загиблих – ціла сім'я – чоловік, дружина та їх син, якому тільки 4 липня виповнилося 6 років. Матері загиблих розповідають, в той день родина відправилася у Рівне відвідати зоопарк. Сюди їхали потягом, а назад вирішили маршруткою, аби було швидше. Я знала, що то вони їхали тим рейсом. Сваха знала, що їхали. Я не знала. І поки приїхали сюди вже на місце тої аварії, то вже трупів не було. Я, наприклад, не бачила самих тих машин, які були, бо нас туди не допустили. Нам тільки показали списки загинувших. І в першому, саме перший був мій внук. Мати загиблої акушерки перинатального Марини Шердакової розповідає, що дівчина в той день поверталася додому. На злощасний рейс спізнювалася і просила, аби водій її зачекав. Жінка каже, відповідальність за смерть доньки повинен нести перевізник вантажу. Я думаю, хто випустив вантажівку цю, як то кажуть, без техогляду, що воно має проходити несправною, чи вона справною, чи несправною. До розслідування, що має проводитись розслідування і має понести наказання, що більш, кажу, таких аварій і цього не було. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей, відкрито кримінальне провадження, яке взялися детально розслідувати. Серед версій і те, що зіткнення вантажівки і маршрутки відбулося внаслідок пошкодження колеса автоцистерни або ж через те, що попри технічну несправність, транспортний засіб випустили на лінію. В цьому напрямку слідство ведеться і колесо є об'єктом окремого дослідження по відношенню до транспортного засобу. Тут потрібно віддати належне слідчим, цілком правильно поступили, не лише не об'єднали все як комплексний транспортний засіб автопоїзд, а колесо є окремим об'єктом дослідження, тому що є пошкоджений скат, пошкоджений корд, є певні пошкодження, які потрібно досліджувати. Компанія вже спілкувалася із перевізником пасажирів, в той час як перевізник вантажу на контакт із адвокатами не йде. З тої інформації, якою ми володіємо, перевізник не дуже виявляє бажання, скажімо, щось сприяти, якби і десь не дуже проявляє, висловлює розуміння того, що він може бути відповідальним за відшкодування шкоди. 14 сім'ям загиблих внаслідок ДТП виплачуватимуть грошову компенсацію, яку стягуватимуть із страхової компанії, а також із перевізників. Розмір компенсації складає 12 мінімальних зарплат, а це 96 тисяч гривень. Точні терміни не назвали, кажуть, це може бути від 2 до 6 місяців. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.